У Кривому Розі поліцейські затримали групу злочинців, які викрадали та перепродували автомобілі елітного класу. 26 лютого двоє чоловіків біля торговельного центру «Вікторі Плаза» намагалися привласнити іномарку 14-го року випуску. Співробітники управління карного розшуку затримали їх вмить скоєння злочину. Як з'ясувалося, в 2017-му викрадачі вже притягалися до відповідальності за подібні правопорушення, проте вийшли на волю під заставу. Злочинну діяльність відновили восени минулого року. На даний час зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років з конфіскацією майна. Правоохоронці зараз з'ясовують імовірну причетність злочинців ще до 10 крадіжок іномарок. Имеется інформація причастності к 10 фактам преступной деятельности, а именно незаконных завладений автомобилями данных лиц. 4 автомобиля в ходе оперативных мероприятий еще до задержания сотрудниками полиции были изъяты. 2 автомобиля данными лицами были возвращены за денежное вознаграждение. По остальным автомобилям местонахождение в настоящее время не установлено.